Боже, Юрію, в принципі, чи, які думки зараз падають, ну, які можна зробити висновки по ходу змагань рідної першості міста спортзалу? Що, на чому ви акцентували увагу? Ну, це добре, що навіть між сезоння, між великим футболом, хлопці, незважаючи на спеку, збираються, грають між собою. Хтось, певно, готується до продовження другого кола чемпіонату. Ну, тобто, кожен займається спортом, а не просто проводить вільний час. Як на вашу думку, більше турнір, якби його ідея більше в тому, щоб справді підготуватися, не втратити форму в міжсезоні, чи більшість учасників все ж таки награють склади на зимову, на зимові змагання? Саме так. Багато команд саме награють якісь, можливо, ігрові схеми. Ми бачимо, трошки перетасували зараз склади. Наприклад, Блік, там більшість гравців Кімберлі, і така солянка також у Технопліса. Я вважаю, що для команд середнього рівня турнірної таблиці, то це потрібен такий турнір, зігратись між собою, зрозуміти. Можливо, і не потрібно заявлятися на зимовий чемпіонат. Ну, я думаю, кожен вирішує свої поставлені питання на цьому турнірі. І, зрештою, якщо забігати трошки наперед, не так вже, якщо так думатись, багато часу залишається до старту зимового чемпіонату. Він почнеться фактично там в листопаді. Чи буде він, по-вашому, інтригуючим, більш цікавим з точки зору розстановки сил, так би мовити? Ну, наскільки мені відомо, чемпіон міста Енергетик не збирається змінювати свого чемпіонського курсу. Склад також, наскільки я знаю, змінюватись не буде. Є надія, що найближчі конкуренти, які були в тому році, це ДФС, Кімберлі, Поділля, Екодім, підсиляться, і ми побачимо більш напруженіші матчі. Хочеться, щоб було більше боротьби. Сподіваюсь, команда Яско продовжує, відновить свої виступи в цьому турнірі. Ну, тому так. Спасибо.